Я дуже люблю каву. Да. 3 чашки – це та доза, яка вам не зашкодить. Буде стимулювати, давати стимулюючий ефект, відчуття бадьорості. Якщо вже більше, можливі чуть-чуть негативні наслідки. Одно утром. Але стараюсь обмежувати до 2 чашок в день. Не завжди виходить. Звичайно, це кава без цукру, без молока, тому що я люблю іменно смак кави. Одно утром. Не раджу вживати каву перед жодними процедурами, тому що вона сама по собі має стимулюючий ефект. Ви приходите сюди, ви займаєтеся фізичним навантаженням, у вас вже йде від кави, чуть-чуть, можливо, тахікардія, масаж ідете для того, щоб розслабитися, кофеїн цьому чуть-чуть мішає, скажімо так. Тому я не рекомендую перед жодними фізичними навантаженнями, перед жодними розслабляючими процедурами вживати каву. Особенностей нет. У всех здоровых людей 1 чашечка утром и 1 до 4 часов после обеда. На вечер желательно кофе не употреблять. Но с условием того, что кофе хороший и заварной.